Ніна Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Стефанішина. Пані Ольго. Вітаю. Пані Ольго, ну ми на таких вже передостанніх щаблях, сподіваємося, що ми їх пройдемо з позитивним для нашої країни результатом. Однак, пані Ольго, давайте говорити про практичну роботу з боку нашої країни, так зване домашнє завдання, яке стоїть перед нами. Ну, насправді, сьогодні ми всі в очікуванні рішення про надання Україні статусу кандидата, лідера Європейського Союзу, найскептичніші і найпотужніші вже заявили, що такий консенсус є, але все одно є відчуття певного нервування і ейфорії. Але ми не витрачаємо часу, знаючи, що рішення буде ухвалено, ми вже готуємо плани щодо реалізації рекомендацій, які вже опублікувала Європейська комісія. Я хочу звернути увагу на те, що рішення, яке ухвалюється сьогодні, це, власне, і є визнання того, що Україна вже добре справилась з домашнім завданням і відповідає копенгагенським критеріям членства. І я хочу тут подякувати всім нашим людям і громадянам, 90% яких підтримувала і підтримує наш рух до Європейського Союзу. Одним з найбільш важливих здобутків, які вже оцінила Європейська комісія, є те, що ми в умовах повномасштабної війни залишились повністю функціональною державою. В нас функціонують всі інституції на регіональному, на центральному рівні. Це те, що дозволило нам не проходити роки оцінювання, а що очевидно і вже було підтверджено. І, звичайно, попереду ще багато роботи, але ми готуємося, що до кінця цього року ми реалізуємо рекомендації і будемо готові до наступних етапів перемовин. Пані Стефанішина, тобто сьогодні о 16:30 за Києвом ми очікуємо початок розгляду українського питання, я правильно розумію? Так. Так, і коли чекати тоді новин? Позитивних, звісно, сподіваємося, але скільки може тривати цей розгляд? Ну, в порядку денному не лише питання України. Після кожного питання порядку денного лідери, очевидно, не будуть виходити і робити гучні заяви, але, можливо, буде публічна комунікація через соціальні медіа, засідання на рівні лідерів триває достатньо довго, тому ми будемо знати, що рішення ухвалено, але публічна комунікація вже буде пізно ввечері за Брюсселем. Пані Ольго, ми наводили приклад Фінляндії, якій вдалося в найкоротші терміни, це 3 роки, стати членом Європейського Союзу. Кіпру натомість довелося на це витратити 14 років. Як ви оцінюєте шанси України? Ми до цього спілкувалися з попередніми спікерами. Вони говорили, що це суто політичне питання. У той час ми маємо дані від Reuters, що більшість європейців, багатий відсоток, зараз я подивлюся, аби не голословити, вони підтримують вступ України до Європейського Союзу. Так, рішення безпосередньо про вступ дійсно політичне, але до нього має бути пройдений певний шлях. Основною позицією України є те, що ми маємо стати сильним і конкурентоспроможним членом Європейського Союзу, посилити українську економіку і європейську економіку, адже мова вже йде не про політичні речі, а про виживання і розвиток країни. Тому мобілізувати політичний консенсус щодо вступу ми будемо лише тоді, коли будемо впевнені в тому, що приєднання до ЄС посилить нас. Це означає, що ми маємо відновити країну, відновити інфраструктуру, визначити нові економічні пріоритети, нові сектори, адже ми знаємо сьогодні, що і металургійна промисловість фактично знищена через знищення Азовсталі, відбуваються ракетні удари і обстріли щодо місце зберігання зерна, аграрної продукції. Тому ми маємо наново відбудувати нашу країну і від того робити відлік того, коли ми станемо членами Європейського Союзу. Ми можемо собі дозволити витратити на це певний час, тому що сьогодні ухвалюється перше в історії незалежності України юридичне рішення про те, що Україна стане членом Європейського Союзу. Тому нам не потрібно буде боятися, що прийдуть нові політики чи в Україні, чи в Європейському Союзі. Це рішення буде змінено. Сьогодні воно вже ухвалене і воно невідворотнє. 2/3 європейців, пані Олю, підтримують вступ України до Європейського Союзу. Я хотів би уточнити, стосовно ваших останніх слів, ви сказали, що незалежно від політиків рішення вже не можна буде скасувати стосовно кандидатства України до Європейського Союзу. Тому що раніше в медіа лунали
заяви про те, що це рішення можуть і відкликати. Це традиційна, я можу сказати, що ці заяви лунають лише в Україні. За кордоном в комунікації на рівні лідерів, міністрів громадянського суспільства в країнах Європейського Союзу, в брюссельській бюрократії цих дискусій, звичайно, немає, тому що є відчуття важливості цієї відповіді для України. Це традиційна українська історія, історія про українську комплекс української меншовартості, що ми негідні, що у нас можуть щось забрати. Так само ми говоримо. Говорили про безвіз. Кожного року ми чуємо лякалки про те, що безвіз можуть забрати. Але навіть зараз, попри те, що 6,5 мільйонів громадян України перебувають в ЄС, Європейська комісія оприлюднить звіт, в якому буде підтверджено, що ми дотримуємося вимог безвізу. І, звичайно, ми знаємо, що відбувається з політиками, які намагаються звернути Україну зі шляху до Європи. Згадаємо колишнього президента Януковича. Тому страху тут немає. Ми забезпечили те, щоб воля українського народу і положення Конституції були реалізовані в цьому рішенні, яке буде ухвалене сьогодні. Пані Ольго, спасибі вам за роз'яснення. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була разом з нами.